Вітаємо всіх на нашому каналі. І ми розуміємо, що вам цікаво дізнатися про нас більше інформації. Тоді давайте ми розповімо про себе. Мене звати Анфазора, і ми з Амфою дві рідні сестри, котрі жили своє звичайне життя. Маємо сім'ю та дітей. До того, як почали працювати з Богом, мали роботу, були підприємцями. Але прийшов час для наших внутрішніх змін. Ми почали змінюватися дуже сильно і зайшли у період трансформації, який тривав більше року. Нам було дуже важко. Постійно боліла голова та змінювався тиск. То у дуже високі показники, то у дуже низькі, без причини на те. Була така слабкість, що ми практично нічого не могли робити фізично. Ішов час, і ми почали за собою помічати дивні речі, котрих раніше ми не бачили. Все це нас не налякало, а навпаки, нам стало цікаво, до чого ж ми зможемо дійти в цій трансформації і що зможемо бачити в кінці пройденого етапу. І коли процес трансформації закінчився, ми почали бачити і чути такі речі, котрі ні одна душа на землі не бачить і не чує. Ми тепер чуємо душу і серце кожної людини, її бажання, її вчинки, дії, досягнення, її страхи. Від нас ніхто не може втекти, бо нам не треба перевіряти людину на її доброчесність. Душа та серце все каже. А саме цікаво, що розум в цей період у людини спить і не керує її душею та серцем. І вони можуть сказати все, що відчувають, що їх бентежить, що вони повинні робити тут, на землі, і які мають задачі душі, для виконання яких вони і втілились на планету Земля. А якщо вони втілились, то це означає, що попередні втілення не були гарними та результативними, і прийшлось знову приходити на Землю для проходження очищення своєї свідомості від темряви. Тому так ми і почали працювати. Тому що душі та серця просять про допомогу, благають, щоб ми донесли до людини, що їй треба робити і які у неї задачі, щоб пройти перший етап очищення і піти далі у Всесвіт на своє подальше буття та очищення від темряви. Ви запитаєте, а як ви знаєте, що ви працюєте з Богом, а не з кимось іншим? А ми вам відповімо, що це все відчувається душею та серцем. А саме головне, що ми згадали, хто ми є насправді. І від того, що ми знаємо, хто ми є насправді, ми ні з ким іншим працювати не можемо. Бо Бог є найвища свідомість у Всесвіті, і Він дає всім можливості згадати, хто ви істинні і для чого ви прийшли на землю. Одразу хочемо сказати, щоб ви не гадали, що ми незвичайні душі, і те, що ми будемо робити з людьми, деякі будуть вважати за Боже диво. Тому наша робота на землі усім душам покаже, хто ми є насправді і для чого ми прийшли, понизившись у своїх вібраціях до нуля, щоб слугувати людству і дати ще один шанс для спасіння душі та серця людини. Бо вже якщо ми сюди прийшли, то дійсно людство вже повністю осліпло і спить непробудним сном, і його ніхто не може розбудити.
Хоча просинання вже почалося давно. І вся інформація у людей є. І її предостатньо для того, щоб зробити дії для зміни своєї свідомості і пройти такий важливий перший етап очищення на землі. Вітаємо вас на нашому каналі. Ось і прийшов час записати відео про нас, як ми почали працювати. Антфазора вам частину розповіла інформації про нас, і я ще трохи добавлю зі своєї сторони. Мене звати Амфа, і ми створили канал разом з рідною сестрою моєю. Ви вже це почули. Тому та інформація, яка буде у нас на каналі, вона є унікальною і вона є не дуже простою для розуміння. Тому треба цю інформацію усвідомлювати і розуміти, про що ми кажемо. Але ми сподіваємося, що для багатьох людей це буде доступно, і вони зможуть зрозуміти, про що ми кажемо, і зробити всі висновки правильні. Бо коли ми почали отримувати цю інформацію, вона і призначалася для того, щоб ми передали людям. Але ми ще сумнівалися, наскільки люди можуть цю інформацію взяти і усвідомити. Але вирішили все ж таки її надавати, бо це є істина буття всього, що створив Бог. Він напряму дає нам таку інформацію, і ми її передамо. Вона дуже проста, і все, що є простим, то є геніальним, тому що Бог є геніальним у всьому. Тому та інформація, яку ми будемо передавати, буде у нас на каналі. Ми ніякої монетизації чи якихось інших посилань на своєму каналі не робимо. Ви повинні це знати. Тому, якщо ви побачите, що хтось там в коментарях щось пропонує, то ви повинні знати, що це не від нас. Ми ніякі такі послуги, які не є нашими, не надаємо. Ми надаємо тільки свої послуги, які будуть закріплені у першому коментарі чи в описі для відео. Все інше – це вже не наше. Тому, щоб ви не попадалися на шахраїв, ті, хто будуть, можливо, від нашого ім'я працювати, а ми це знаємо, що будуть, тому ми вас одразу попереджаємо, що треба бути уважним і дивитися тільки те, що ми публікуємо. Так, все ми розібралися. Тепер ми хочемо ще сказати тим, хто хоче цю нашу інформацію всю забирати собі і копіювати, і надавати чи заробляти на неї. Так ось, ми вам хочемо відповісти так, що у Всесвіті, на Землі це теж Всесвіт, тому що це частина Всесвіту, працюють закони Всесвіту. І є дуже гарний закон, такий, який каже, не бери чужого, не віддаси свого. І це все засновано на енергії та силі. Тому, якщо ви не будете брати чужого, що вам не належить, то ви не будете нічого свого і віддавати. А що Всесвіт вирішить у вас забрати, то це тільки Всесвіту і відомо. Тому що для вас не було несподівано, що у вас щось забрали, і ви не розумієте, чому це так відбулося. Все справедливо, а тим паче, що на тонкому плані все записується. І душа та серце, тому вас і сюди послали, для того, щоб ви проходили процес очищення. І вони за вами дуже сильно наглядають,
і розуміють, що ви робите правильно, що ви робите неправильно. І коригують вас, якщо ви щось робите невірно. Канал був створений для того, щоб людині передати істинні знання від Бога. Їх доволі багато і будуть виходити відео періодично. Кожного четверга ми будемо ставити відео нове. Це ми все напишемо в нашому описі, чи в першому коментарі ви про це будете знати. З цим ми питанням розібралися. Ті, хто хочуть писати негативні коментарі, а ми знаємо, що вони будуть писати, тоді ми хотіли би вам порадити, якщо ви людину не знаєте і поливаєте грізюкою, то ви повинні пам'ятати, що це все прийде до вас. Бо закони Всесвіту працюють без будь-якої зміни, і всі зміни, котрі повинні бути, вони тільки робляться з дозволу Бога. Бог змінювати закони Всесвіту не давав, тому закони Всесвіту всі працюють так, як потрібно. Тому не потрібно потім буде жалітися, що щось у вас не виходить. Ви повинні пам'ятати, за що, і усвідомити, що вийшло не так, чому у вас не щастить по життю. З цим ми теж, сподіваємось, розібрались. Тепер ми є авторами всієї інформації, яку ми вам передамо. В нас є авторське право, яке захищено законодавством і не лише України, а й Бернської конвенції, в якої потрібно країни-учасники повинні захищати права авторів. Це є міжнародна конвенція. Тому ще є один момент, коли ви не повинні копіювати нашу інформацію, тому що вона охороняється законом. На каналі ви будете чути інформацію, як дійти до себе істинного, тобто того, ким ви є насправді. Яку ви сторону буття проявляєте, чи ви світла людина, чи ви темна людина. Тому ми радимо дивитися наші відео усім, незалежно від того, чи ви вірите в Бога, чи ви не вірите в Бога. Тому що до релігії ця інформація зовсім не відноситься і навіть близько не стояла. Все, що є релігійним, ми вам радимо брати у релігії. Але релігія з Богом ніякого відношення взагалі немає. Бог є Бог, релігія є релігія. Це зовсім інші речі. Тому ті, хто дуже релігійний і не розуміє, що ми кажемо, тоді потрібно ще раз вам прослухати, і не один раз, і не одне відео, для того, щоб ви зрозуміли, про що ми кажемо. Бо багато хто з релігійних людей може не дуже конкретно і коректно зрозуміти нашу інформацію. Тому для них треба більше усвідомлення. Вся наша інформація йде до того, що людина себе усвідомила своє життя, усвідомила свої дії, вчинки, поведінку і зрозуміла, де вона робить зі сторони світлої, а де вона робить зі сторони темної. Тому що і темна, і світла сторона буття є проявленням того, що є Всесвіт. Тому вся інформація, яку ми вам передамо, вона буде для людини дуже цінна, бо це і є істина в останній редакції. Будуть багато казати, що у кожного є своя істина,
але треба все ж таки нам повірити, що це є остання інстанція істини у всьому. Тому чекайте наші нові відео, слухайте нас. Якщо щось не розуміло, можете писати коментарі. Ми по можливості вам будемо відповідати, але не обіцяємо, що це прям буде кожен коментар. Якщо будуть коментарі цікаві, і люди будуть розуміти, що вони хотіли би отримати інформацію саме від Бога, що він по цьому питанню міг би розповісти, тоді, можливо, він там і напише. Тому до побачення, до нових зустрічей на каналі. Чекайте, що буде дуже багато нових і корисних для вас відео. До побачення.